Пане Андрію, мабуть, це вже, не знаю, тисячне запитання до вас, яке за ці місяці надходить. Запитання пов'язане із північним напрямком, із білоруським кордоном, із можливими загрозами звідти. З одного боку, ми місяць у місяць чуємо, що достатніх засобів і сил не накопичено. З іншого боку, зрозуміло, що стежити за ним варто. Тому стежимо прискіпливо і прошу вас роз'яснити, що відбувається там, які потенційні загрози або небезпеки можуть собі якось таїти ось такі навчання, авіаційні навчання, спільні російсько-білоруські? Ну, власне, звісно, стежити необхідно, бо цей напрямок також він має свою особливість. І варто тільки пригадати 24 лютого, коли з території Білорусі російські війська також заходили на територію України. Підрозділи розвідки як Державної прикордонної служби, так і Міністерства оборони пильно відстежують, що відбувається вглиб території Білорусі. Прикордонні наряди відстежують ситуацію по лінії кордону. Зазначу, що вона загалом залишається повністю на даний момент контрольована. І підрозділи розвідки в тому числі не відмічають створення якогось такого вже потужного необхідного угрупування, яке б мала Росія на території Білорусі для поновлення свого вторгнення на територію України. Однак ворога, звісно, не можна недооцінювати, і ми мусимо бути готові до розвитку будь-якої ситуації. Наші хлопці підрозділів Державної прикордонної служби, які знаходяться на цьому напрямку, готові до цього, як і готові інші складові сил оборони, що посилюють кордон з Білоруссю. Укріплення, власне, відбувається з нашого боку як безпосередньо по лінії державного кордону, так і в прикордонні, для того, щоб наші сили мали всі необхідні засоби, а також можливості відбити будь-яку атаку, яку ворог може здійснити в будь-який момент. Тільки від них залежить те, наскільки цей напрямок буде, ну, в подальшому нести загрозу Україні. І укріплення відбувається від Волині до Чернігівщини, тобто по всій протяжності кордону з Білоруссю. Але, власне, що ми бачимо по той бік кордону? Це те, що Білорусь і Росія продовжують нагнітати ситуацію. Раніше ми бачили, що Білорусь намагається постійно перекинути відповідальність на Україну, начебто, що ми несемо загрозу їхній країні. Вони, напевно, забули 24 лютого, коли так відчинили свій кордон для російських підрозділів. Це відбувається в тому числі і їхніми спільними навчаннями, які тривають вже довгий час. Під час цих навчань відбувається маневр військ, переміщення техніки, особового складу. Проте, на щастя, безпосередньо поряд нашого кордону ми цього не фіксуємо. Як правило, це відбувається на полігонах або на певній віддаленості від українського кордону. Ну і, власне, 16 січня вони анонсували чергові навчання, це вже і для авіаційної компоненти. Тому ми продовжуємо спостерігати, ми продовжуємо готуватися до найгіршого, але, звісно, що той, хто зайде з цього боку, чи то підрозділи Росії, чи то підрозділи Білорусі, бо Росія активно тисне на Білорусь, щоб вона вже повномасштабно долучилася до війни, розв'язаної Росією проти України. Тому відповідь буде будь-кому, хто зайде з цього напрямку, і адекватна тій ситуації, яка є на даний момент. Пане Андрію, от ви пригадували 24 лютого, можна іще трішечки глибше подивитися в осінь і зиму, і ще 21-го року, так? В осінь 21-го і зиму 21-22-го, що російські війська, які врешті-решт були з півночі і заходили з півночі, це були ті війська, які накопичилися саме в процесі спільних навчань. Тобто вони туди увійшли, відбувалися оці якісь спільні навчання із Білоруссю, і ці війська там залишилися. І це, ну, було однією з ознак, про яку говорили закордонні розвідки, оцього накопичення потенціалу, щоб наступати на Україну. Зараз час від часу надходять повідомлення про те, що, ну, дехто каже, це такі каруселі своєрідні, дехто каже, що треба стежити за подібним, теж достатньо уважно, що один, два, три ешелони з технікою можуть рухатися до Білорусі
українських полігонів, що якась кількість особового складу у вагонах прибуває. Зараз йдеться про навчання, спільні навчання авіаційні. Які цифри можуть бути нам загрозливими, так би мовити? До якого рівня ми можемо казати, що ну поки що це тільки погрози, але не реальний, ну, нереальна можливість? Ну, цьому давали оцінку і Збройні сили України, зокрема представники Генерального штабу, коли кажуть, що зараз на території Білорусі значно менше тих сил, які були до 24 лютого під час повномасштабного вторгнення, в тому числі з цього напрямку. На даний момент, за нашою інформацією, в середньому на території Білорусі знаходиться близько 10 тисяч російських військових. І, ну, власне, вони більше задіяні саме в навчаннях або підготовці чи перепідготовці. І відбувається такий рух, тобто частина зараз, нова частина російських військових заходить на територію Білорусі для подальших навчань, а частину вони виводять з території Білорусі на територію Росії назад для того, щоб, можливо, в подальшому перекинути вже ці сили на схід України для посилення своїх підрозділів після того, як вони пройшли, власне, таку підготовку. Що, на що треба звертати особливу увагу, коли йдеться про ось такі авіаційні спільні навчання? Тут є якась специфіка важлива для, ну, для вас, як для тих, хто береже українські кордони? Ну, звісно, що ті прикордонні наряди, ті підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться безпосередньо на лінії державного кордону, адже ми є першими, хто перебуває на захисті України, ми активно відстежуватимемо лінію державного кордону щодо можливого порушення повітряного простору авіаційною компонентою, яка буде задіяна в цих навчаннях. Ну, але більше, звісно, можуть також відстежувати ситуацію і підрозділи Збройних сил України, адже вони мають всі необхідні засоби для того, щоб і фіксувати переміщення техніки в повітрі, ну і, власне, реагувати на ті дії, які можуть бути здійснені у ході цих навчань. Пане Андрію, і ще є таке поняття, як казус беллі. От якась подія, яка може стати відправною точкою і бути підставою, наприклад, для того, щоб сказати, от це напруження вже і є війною. Чи ви помічаєте останнім часом якісь провокації на кордоні із білоруського боку, які чи то росіяни, чи то білоруси робили би, спроби там перетину якимись диверсантами чи розвідниками кордону? От якісь такі речі фіксуються? Зрозумієте, що відправна точка, вона вже пройдена, це 24 лютого. Навіть абсолютно, якщо це не... тут немає сумніву, але от білоруси, бачите, за, ну, Лукашенко заявляє, що білоруська армія не увійшла, і от каже, що ні-ні-ні, але зараз немає гарячих боїв по цій лінії, слава Богу, і тому я і кажу, чи не намагаються провокувати, щоб раптом стало гарячіше на цьому напрямку. Ну, за останній час, власне, ми не відмічали і переміщення військової техніки або військовослужбовців, чи то Росії, чи то Білорусі безпосередньо поряд кордону, ну, крім, звісно, прикордонних їхніх нарядів, які переміщаються вздовж кордону. Але перетин кордону України будь-ким, це вже продовження всього того, що відбулося після 24 лютого. Тобто ми розуміємо, що Білорусь, навіть попри те, що вони відхрещуються від того, що вони не втягнуті у війну, але Білорусь вже підтримує Росію. І надаючи свою територію, надаючи свою інфраструктуру і надаючи свій повітряний простір в тому числі. Тому фактично Білорусь такий же агресор по відношенню до України, як і Росія. Абсолютно, і з цим неможливо не погодитися. Дійсно, та країна, яка дозволила собі бути плацдармом для наступу іншої країни, однозначно бере участь в агресії, однозначно є співучасником цього злочину. Пане Андрію, я дякую вам за розмову і роз'яснення. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко був на прямому зв'язку із нашою студією, був гостем нашого ефіру. Ну, а ми рухаємося до новин.